За допомогою біологічно активних добавок багато хто мріє схуднути, покращити потенцію або просто нормалізувати сон. Таким людям варто начуватися. В Україні діє чимала кількість спритників, готових продати вам підробку. Одне з таких угруповань днями затримали у Дніпрі. Зловмисники під марками відомих виробників БАДів виготовляли та збували контрафактну продукцію в особливо великих розмірах. Багатомільйонні прибутки від фальсифікату отримували через підконтрольну мережу аптек. Нині уся неякісна продукція вилучена. Організаторам оборудки загрожує чималий штраф або виправні роботи терміном до 2 років. Кримінальне провадження порушене по статті 227 Кримінального кодексу України, а саме умисне введення або виробництво в обіг продукції, яка становить небезпеку для населення України.